Прямо це санаторій Джерело. А це апарт-готель Шале Грааль. Тут знаходиться поруч з джерелом і поруч з кристалом. Вони ж ялинку нарядили. Ялинка, сани, все як має бути. Справжній Новий рік. Праворуч донизу це парк. Можна спуститися до бювету. Тротуар не почищений, прийдеться йти по дорозі. За цими деревами кристал, просто його поки що не видно. Тут теж дуже багато снігу впало. Цікаво, як туди доходить до кристала. Тут нема жодної стежки звідси з дороги. Та якось доходять. Курортний колос. Сходи почищені.
Парку. Зима гарна. Вот. Вот, бля, такая своя стажка тушки почищена. Там з гори до поліклініки наминають стежки від кристалу, від алмаза. Прямо перед нами курортна поліклініка номер 2. Мінімальна стежка є, але хіба звідси, звідти від кристалу зножки немає.